Всім доброго дня! Ви на каналі Мініагро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця Джинма 404. Тракторець на 40 кінських сил, 4-циліндровий, з ходозменшувачем. Два насоси НША, трьохточна навіска, два режими валу відбору потужності. Ще дана модель має ходозменшувач. Тобто тут 16 передач вперед, 4 назад. Ціна даної моделі $8200, гарантія 2 роки або 1000 мотогодин. Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності, доставка завжди в Мініагро безкоштовна. Тракторець їде Кіровоградська область, ПГТ Петрово. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!